прогноз погоди на суботу, 25 лютого. Схід сонця 6 година 36 хвилин. Захід 17 година 33 хвилини. Місяць у Водолії, 29-та місячна доба. За народним календарем 25 лютого вшановується пам'ять святого Олексія Чудотворця. У народі 25 лютого називали День Олексія Рибного, тому що якщо цього дня настає відлига, літом буде добре ловитися риба. З цього дня впродовж 3 днів виставляли на ранковий мороз зерно, яке призначалося для посіву. І говорили, що проморожене насіння дає кращий урожай. Якщо на Олексія небо зоряне, можна чекати хороший збір зернових, а сонячний день обіцяв великий врожай яблук. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігались. Найнижчий показник температури -18,8 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – +18,1 у 1990 році. А ось якою буде погода 25 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Велика ймовірність опадів у вигляді дощу. Вітер північно-західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 86%. В Миколаєві нічна температура – +3 градуси, а в день – +4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +2, +4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +3, +5 градусів. Це був прогноз погоди.